Цією задачею продовжуємо підготовку до ДПА в 9 класі. Задача взята з 4 рівня книги ДПА, умов 2016 року. Значить, множина розв'язку. Давайте знайдемо. Тут, в принципі, нічого складного немає, тут головне нічого не випустити. Спочатку ОДЗ. У нас є корінь квадратний, а під коренем завжди стоїть невід'ємне значення. Тобто 9 мінус х квадрат більше дорівнює 1. Оскільки наш вираз менше рівне нулю, а це у нас більше рівне нулю, тоді це виходить менше нуля. Ну, менше рівне нулю. Квадрат плюс х плюс 2 менше рівне нуля. Тому всім зрозуміло, що ми поставимо менше. Тому що, щоб було менше нуля, якщо у нас це більше, то це має бути менше. Це у нас квадрат. Давайте розв'яжемо. У нас буде 3 мінус х множити на 3 плюс х. Розв'язки будуть від 3 до 3. Це покажу. Більше рівня нуля. Так, тут беремо і та спробуємо підібрати корені. Так, дужки більш-менш такі. У нас маємо сума мінус 1, добуток мінус 2. Це сума мінус 1, добуток мінус 2 і 1. Мінус 1, мінус 2 і 1. Мінус 2 і 1 записуємо. Х плюс 2 і 1. Х мінус 1. Менше рівня нуля. Позначаємо нулі першого розв'язку. Мінус 3 і 3. І для другого розв'язку на 2 і 1. Мінус 2 і 1. Значить, перше розв'язуємо. Тут якісь значення взяти і підставити, щоб дослідити на знак. Це буде, наприклад, 10. Мінус на плюс буде мінус. Мінус плюс мінус. Тут тепер дослідимо у другому. Ми зрозуміли, що буде плюс, мінус, плюс. Так, а тепер нам потрібно порівняти. Розв'язки в першому у нас будуть від мінус 3 до 3, у другому мінус 2 до 1. Можна або усно знайти їхній переріз, або ось так зробити. Мінус 3 до 3. Тут мінус 2, 1. І так з'явилося. Розв'язки першої нерівності. 5 мінус 2 до 1. Мінус 2, 1. Бачиш, у нас перетинається до мінус 2, 1. Розв'язки є. Належить від мінус 2 до 1. Але тут треба дослідити і 3 мінус 3.
Ми бачимо, що якщо ми підставимо трійку сюди, це буде 9 плюс 12 мінус 2, 10. Так, тобто задовольняє. Мінус 3 теж не задовольняє. Цю частину рівності. А тут задовольняє. Тобто тут буде 9 мінус 3 в квадраті, 9 мінус 9 0. 0 на будь-що буде 0. 0 дорівнює 0. Тому що х дорівнює мінус 3 і дорівнює 3. Це дуже поширена помилка, те, що губять ці розв'язки. Сюди до одного інтервал, а також точки мінус 3 і 3. Тут в цих точках у нас значення відбувається рівність. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Все найкраще у підвищенні математики. До побачення.